окей, сегодня обидно. Халяву. Хотілося того чи ні, але так вийшло, що Джон знайшли забрусовий мід. І наскільки їх вже багато було, що було пізно вже щось з ними робити, прийшлося їм все-таки віддати його. Ось отакий зараз є в нас обід тут. Дуже серйозний. Так, ну що ж, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки, дізлайки, якщо комусь не сподобалося. З вами був канал Моя Пасіка.